Тернопільські журналісти на деякий час перевтілилися у справжніх спелеологів. Ходили навшпиньки, повзали печерними тунелями і навіть проходили над проваллям. Тут не було жодних каскадерів, як у кіно. Медійники робили все самотужки, втім під пильним наглядом рятувальників. Наталя працює журналістом вже не перший рік. Каже, таких пригод у неї ще не було. В печерах побувала вперше. Від сьогоднішньої подорожі враження просто неймовірні. Чесно кажучи, бували такі моменти, коли здавалося, що життя пробігає перед очима. Взагалі, враження просто супер. Я можу сказати, що ми дякуємо нашим рятувальникам-спелогам, які дійсно роблять щось важливе для наших громадян. Також після цього можемо впевнено сказати, що журналіст – унікальна професія, тому що ми вже бачили все. Медійниця Юлія в печерах також вперше, втім запевняє, обов'язково повернеться сюди ще раз. Враженнями поділиться з друзями і заохочуватиме усіх знайомих відвідати Мланки. Я собі це уявляла трошки по-інакшому. Мені розказували, що після цього буде дуже багато синців, я не розуміла від чого. А ти йдеш, тобі треба карабкатися, лізти, повзти. І, чесно кажучи, в такі моменти ти вже забуваєш про все, хто ти, що ти. Хочеться поскоріше вибратися наверх. До того ж, це дуже красиво, тобто ці печери, воно все виблискує з тими ліхтариками, не знаю. Але це досить таки екстремально, і я впевнена, що я полізу, тобто це був не останній раз, і я ще захочу полізти. Також було досить цікаво побути в ролі потерпілої. Чесно кажучи, це незвично, коли тебе прив'язують різноманітними джгутами, а потім тебе і перевертають, і несуть, і перекладають. Тобто, я пересвідчилася, що робота рятувальника дуже непроста. Загальна довжина печери Млинки – понад 49 тисяч метрів. Тут безліч маршрутів. Є такі, де можуть пройти лише професійні спелеологи, є для любителів, а також для новачків, у яких немає належної підготовки. Для групи журналістів обрали маршрут середньої складності протяжністю майже 300 метрів. Перед входом у печеру рятувальники провели інструктаж і роздали усім учасникам необхідне спорядження. Пояснили, як діяти, якщо заблукаєш, та демонстрували процес надання першої домедичної допомоги. При відвідуванні печер основні небезпеки – це дезорієнтація в умовах лабіринту, тобто люди можуть загубитись. Це стосується людей, які стихійно відвідують такі об'єкти. Так само можна отримати травми різного характеру, зокрема травми кінцівок, якщо не дотримуватися елементарних заходів безпеки. Відповідно до задуму, сьогодні на базі печери Мланки ми відпрацювали навчальні пошуково-рятувальні роботи в умовах горизонтальної карстової печери. В цілому захід проведений успішно, поставлені цілі досягнуті. Я думаю, що навички, які отримали люди, знадобляться їм в подальшому житті. Такий захід для представників засобів масової інформації провели вперше. Організатори кажуть, за допомогою медійників хочуть популяризувати туристичну привабливість нашого краю. Це наш перший досвід, особисто мій перший досвід такої організації, такого квесту. У нас дуже багато печер на Тернопільщині. Це є потужна туристична атракція для нашої області, але вона не досить сильно розвинена. Тому ми зібрали журналістів, щоб вони могли висвітлити і показати, наскільки це цікаво. Просто неймовірні емоції. Дуже рада, що ми це змогли приготувати і що у всіх такі гарні емоції. Незважаючи на всі складнощі, синці на тілі і втому, усі учасники залишились задоволені. Відтак, організатори кажуть, будуть і надалі організовувати такі туристичні квести. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.